Такий нині вигляд має навчальний заклад у селі Грузевиця. Ще 13 травня тут не було ні вікон, ні дверей. Повибивало вибуховою хвилею від дронів. Софія – 11-класниця із жахом згадує наслідки обстрілу. Клас, де навчається дівчина, було не впізнати. Вікна були вибиті і, чесно, ми прийшли, побачили, там теж був жах. Було побиті парти, було все якось порозкидано. Вікна, стекло попадало в парти, вони були розбиті. Від травневого обстрілу росіян селу дісталося найбільше. За словами заступниці директора, без сліз дивитися на школу було неможливо. На щастя, усі наслідки терористичної атаки ліквідували, і діти знову навчаються за партами. Всі діти з 1 вересня від 1 по 11 клас вийшли на очне навчання, оскільки зроблено укриття в школі. Укриття, яке вміщує 220 дітей. Зараз в школі навчається 170 учнів на сьогоднішній день. Дещо менших руйнувань зазнав Чорноострівський ліцей. На щастя, усе відремонтували та організували офлайн-навчання. Укриття може розмістити 652 особи, а учнів – 326. Наразі відремонтували. І тамбур нам поставили новий, і відремонтували, поставили нові вікна, і також відремонтували внутрішні двері. На сьогодні повністю ото, що було пошкоджено, вже відремонтовано. На відновлення 30 закладів освіти виділили понад 2 мільйони гривень із обласного бюджету. Роботи тривали протягом літа. Наразі усі розпочали навчальний процес очно. Об'їхав низку шкіл і садочків, які потерпіли після 13 травня, коли ворог здійснив черговий обстріл Хмельниччини. Я оглянув повний комплекс виконаних робіт, встановлено вікна, встановлено двері. Освітній процес відновлено і з 1 вересня діти пішли до шкіл. Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини 33-й телеканал.